котики дороженькие, я вас давно чекала, свято без вас не починала. Как час даремно не гублять, пропоную весну гукать. О, весна, весна, ты як ты красна, мы тебе спеваем, тебе сустракаем. Короночки принесите, весну красную принесите, а зимочку заберите. Приди, приди, весна, приди в дитячий сад, кожний тобі буде рад. Приди, весна, приди, красна. К нам у таночах, как сбить веночек. Красные цветочки нам на веночки. Неси, красна, неси, весна. Теплые денечки, частые дорожки. Ось, дітки молодці, як ми з вами добро весну гукали, аж сонечко окенце нам засвятило, і сапраўды весна до нас уже спішається. Проходьте, сідайте, коли ласка. Ой, весница, весна, да яка ж ти красна, ми взяли, співаємо, тебе мило співаємо, співаємо, скажи, Галя своя руки, жаворонок летає, весне песенку п'яє. Ой, весна красна, что ж ты нам принесла? Еду на плужочку, еду на баронце, на золотым еду конечку, да на вашей сторонце. Дам я вам жменю ячменю, да мерку пшеницы, да водицы с крыницы. Дякуем, дякуем. А что ж ты яшчэ нам весна принесла? Стареньким бабкам по киечку, молоденьким девчаткам по платочку. А всем людям с усмешкой, радостью весну сустракати, а вам, детки, веселиться и гукати. Дети, спешайтесь, в каравод сбирайтесь. Дедой Иванка, что стоит позаранку, ён спрытный, працавіты, танцуе, пяе. Иванка, прибяжи, свой спрыт покажи. Як топну ногой, да притопну другой, кругом покружуся, усім покажуся. Танцуй, Иванка, танцуй, Маринка.
покружуся. Танцуй, Іванка, танцуй, Маринка. Хопить уже танцевать, треба усім погулять. А где той Иванка, Что стоит с позаранку? Ён спрытный, працавіты, танцуе, пяе. Иванка, прибяжи, свой спрыт покажи. Я топну ногой, ты притопну другой, кругом покружуся, усім покажуся. Танцуй, Иванка, танцуй, Маринка. Хопить уже танцевать, треба усім погулять. Хопить хлопця танцювати, треба нам зиму позвати. Гу-гу-гу мороз, гу-гу-гу завіруха. Ой, девчатки, что ж это такое робится? Наши хлопцы захотели зиму назад вернуть. Давайте мы их обнуцуем. Ярыся, дубчики. Ось вам, ось вам. Вой, не лупцуйте. Усё ж таки дети докликалися зими. Вернулася зима до нас. А ці не рано ти прийшла весна? Ні, не рано. Мы весну гукали, тебе зима не чекали. Дети, кого мы с вами гукали? Конечно, весну. Ой, ні, мяне чакалі, мяне гукалі. Не чакали, не чакали. У нас сведок вельми много. Яны засведчаць, што мы гукали весну. Сапраўды, дети? Потупаем. Так, потупаем ножками гучно-гучно, попляскаем у долоньки громко, моцно-моцно. Калі мы зиму чакали? Не. А весну с вами гукали? Ой, ведаю, господиня, ти зговорилася з дітьми. Сестриця моя, не сварися. Покуль усілля буду свариться. Сестриця, уступи, ти гульню почни. А я
и зникла в далекий холодный край. Сейчас я хочу вам рассказать сказку, а вы при допомозі музичних інструментів допоможете мне ее обучить. Пришла весна, зажурчали ручейки. Только Соненька все нема, спить яно, не прочинается. А тут еще набегли хмарки и закапал дождик. Весна красна подумала, а може ветрик допоможе хмарки разогнать? Не виглядає Соненька спить. Вирішила весна обудить Соненька з допомогою птушечок і звяров. Стала їх усіх кликать. Птушечки, прилятайте, звончей нам заспівайте. Не чує Соненька, спить усё. Гей, зайчанятки, прибяжите, ды постукайте. Прибег вожик, зафыркал. Дятел, дятел, да поможи своей дюбой, постукай. А Соненька все спить, не чує нас. А давайте мы все разом поспробуем его обудить. Почула Соненька, протянула свои променчики и проснулась. Осталось им тепло и весело. А вось и птушечки до нас летят. Вось они прилетели, хочет с нами потанцевать.
Прощайте, що мене чекали і добре приймали. До побачення. До побачення. Дзеці, ми з вами вельмі добре провели час. І мені вельмі цікавить, ці сподобалося вам наше свято. Зараз по черзі ви будете підходити до нашої березки і причепляти птушечок до жовтої або до червоної стужечки, коли свято вам вельмі сподобалося. Добре? А зараз ми з вами пойдемо, і я почастую вас солодкими почастунками, яких я напекла сьогодні з самого ранку. Благослови